Сьогодні в нас проходить захід, який вже для нас є таким звичним. Але, тим не менш, кожен раз ми з радістю зустрічаємося з нашими колегами, викладачами, вчителями історії середньої ланки освіти, тому що більшість з них – це випускники нашого університету, більшість із них – свідомі історики, більшість із них – свідомі громадяни нашого суспільства. І саме вони сьогодні вкладають в душі і в серце наших учнів правильні думки про те, як треба цінувати нашу країну, як наша країна і куди вона має рухатися, і яке минуле, славетне минуле, на яке славетне минуле мають спиратися наші учні і взагалі наше суспільство. Ці зустрічі дуже цікаві і для університету, і для викладачів. Адже вчителі шкіл до нас приходять за новими знаннями, за новими методичними розробками, за новими парадигмами і новим розумінням, новими саме підходами до вивчення історії. Ми в свою чергу отримуємо від них так званий фідбек. Що ми маємо робити, на що ми маємо звернути увагу, які моменти і які проблемні питання більше розкрити і надати змогу вчителям потім ретранслювати їх своїм учням. Отже, такі зустрічі позитивні і надихають нас на подальшу роботу, а для вчителів це, з одного боку, занурення в їхні студентські роки, тому що рідні стіни вони приходять, з іншого боку, вони їх збагачують. Отже, те, що ми робимо, я сприймаю як дуже такі правильні і позитивні кроки щодо розвитку історичної науки в Запорізькому регіоні. І буквально несколько слов о сотрудничестве с департаментом образования, о роли департамента вообще в организации подобных и нынешнего мероприятия. Я вже не перший раз хочу сказати, що ми дуже зацікавлені і на сьогодні, знаєте, таке збагачені нашим досвідом роботи саме з департаментом освіти Запорізької міської ради. Тому що ми розуміємо один одного. Вони звертаються до нас задля вирішення якихось методологічних питань, ми звертаємося до них і знаходимо підтримку і таку, знаєте, позитивну відповідь щодо того, як можна організувати наші зустрічі, наше спілкування з оцією ланкою середньої освіти. Тому що саме в школі ми починаємо, виховуємо свідомих громадян України.